Доброго дня. Доброго дня. Пане вулицю. Так, я, чесне слово, забув, як вас звати. Михайло Степанович. Михайло Степанович. Михайло Степанович. Якщо хочете, можете фамілію сказати, якщо це не окей. А ми зараз зустрілись, ну, не зовсім случайно ми про це говорили, а ми зустрілися на святі Зелена Бабуся. Свято родини. Це від Шевченка. Олександра Леонідович Шевченка. От. І мене ця тема дуже сильно зацікавила. Насчет брусчатки зеленої зони, як вона має бути, і як має бути оця екосистема, це все побудована. Так що розкажіть так приблизно докладно, а я вже так коментую. Ну, сьогодні в нашому дворі по Кисловській 42 проходить свято родини, де зібралося багато дітей і дорослих, які радісно проводяться, це проводиться. Інститут Новий Івано-Франківськ, Олега, директор якого є Олег Миколайович Головинський. Діти радіють, люди радіють, приємно, дуже приємно. У нас багато в дворі, гарний двір, багато зелені, багато, ну... Ні, двір вдалий. Вдалий. Є зелена так. Зона, не тільки брусчатка. Так, але нас хвилює, у нас добудова йде будинку, який хвилює жителів наших будинків, які об'єдналися об'єднанням домовласників Веселого Силя, що сусіди наші, які добудовують будинок, вони фактично з зеленої зони біля свого будинку не створюють. Вони не розуміють, що вони роблять. Вони за бруківкою заложили спереді все, організували стоянки для машин, а ззаді якісь бетоном позаливали, чи під гаражі, чи під то. Ну, це має бути зелена зона. Це по яких рекомендаціях я буду? Значить, у нас є у нашій державі є державні будівельні норми. Згідно ДБН 360-92 дві зірочки. Прибудинкова територія повинна бути озеленена 25%. А там ні одної травички, ні одного дерева. Це нас хвилює. Це хвилює, тому що зараз в нашому місці і в області за останні два роки різко зросло захворювання людей онкозахворюваннями. Наша громадська рада, куди я вхожу, ініціювала проведення виїзного засідання екологічного комітету Верховної Ради разом з нашою громадською радою. Є піддержка, письмова згода і піддержка ну, згідно закону і так, згідно положення, так. Є піддержка обласної адміністрації. Піддержали нашу ініціативу і дали згоду з нами співпрацювати по даному питанню. І є усна згода і піддержка міського голови. Письмової піддержки поки що немає. От. Доходить до абсурду. Все добре в мірі. Ця добудова – це абсурд. Це абсурд. І я думаю, що міська влада не допустить того, щоб так було. Тут йде пішохідна доріжка, яка з'єднує вулицю Незалежності і вулицю Киселевської. Тут тисячі людей йдуть з Кивича, з Киселевської, з ближчих вулиць йдуть і сідають на автотранспорт на цьому. Їм приходиться по міжбудинковому проїзді, по проїжджій частині йти. Тому що біля цього будинку вони вже там, де мала проходити ця доріжка пішохідна, вони стоянку для машин зробили. До абсурду доходить, не тільки тут. Ви дивіться. Ні, ну відповідно зрозуміло, тому що місто і так насичено глухісом і перенасичено. І зелена зона, хвойні насадження, чи які вони мали би хоча б трохи. Нас, якщо по місту говорити, я за наш двір сказав. По місту, нас практично ні одна вулиця не відповідає ДБН 360-92, де
повинно бути зелених насаджень 25%. Ні, ну на вашій вулиці я бачу відповідно зелені хоча б є зони. Є, але... зони є, так. Але вони не відповідають. 25% немає. Недостатньо. У нас була одна, одна вулиця, це Північний бульвар. І то вони там показали, що зараз вже немає. Вони будували велосипедну доріжку, 2 метри зеленої зони з однієї сторони, 2 метри з другої, там вже немає. До абсурду доходить. Вулиця Аркуші, подивіться, там зроблена велосипедна доріжка, шириною 9 метрів. Там паркуються машини, а зараз в одному місці ведеться забудова, добудовується це, бо там ширина 9,5 метрів, тротуар, і там добудовується до будинку причепуту якусь, не зрозуміло, чи жиле приміщення, чи торговий центр там якийсь буде. Ну щось там будують на тротуарі, це абсурд. Комерційні, коротше, тільки цілі комерційні. Так, отак. Я закликаю наших жителів, які в нашому будинку, в нашому мікрорайону, підтримувати ініціативу Інституту нової інфраструктури і приймати його так, як воно є. З радістю і позитивно. Щастя, здоров'я всім. Я також щасливий, що мені небо здоров'я. Щасливо з вами зустрітись. І мені приємно. У житті якось пересіктись. Ми проживаємо ще відрізки часу. Ми вже зійшлися. Я думаю, що ми зараз зустрінемося. От і це. І якщо... то вже запишемося. Ні. Можете. Я думаю, що ми зустрінемося, бо будемо працювати у одному напрямі. Ми підтримуємо всіх тих, хто працює на користь громади, міста і області. Хто чого не додержується, значить ми стараємося ними поступати так. Ну, відповідно зрозуміло. Має бути це все натурально і так, має відповідати так, нормам. Дякую. Тому що зелені навіть тим укритим асфальтом нам не може корінь взяти, тому що тут окислення під корінь. Пропадає. Слабує. Ну і я та як представник інформаційного клубу «Будь реальним» цю інформацію згодився розпространити. Чому я займусь? Все, дай Бог здоров'я. Я почекаю, щоб ви забрали.